І до іншої теми. Президент Володимир Зеленський хотів би бачити на посаді голови Верховної Ради чинного віце-спікера Руслана Стефанчука. Останнього спеціально для цього готують, про це пише «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Причина заміни спікера – самостійність Разумкова. Той начебто має власні політичні амбіції та намагається не залежати від Офісу Президента. Саме це і не подобається людям на Банковій. Зазначається, що Стефанчук наразі виглядає найбільш імовірним кандидатом на посаду спікера, утім йому не вистачає медійності. На цю тему спілкуємось з політологом, з нами телефоном Геннадій Дубов. Пане Геннадію, я вас вітаю. Доброго дня. Ну, дивіться, вже давно ведуться розмови стосовно того, що між Зеленським і Разумковим пробігла темна кішка, і дійсно цього зараз зіпсувалися стосунки між Разумковим і президентом, і Володимир Зеленський готує заміну пану Разумкову. Тому що питання спікеру – це все ж таки питання парламенту, не президента. І ми бачимо, що і в останній, і в цьому році, і в кінці минулого року монобільшість так звана не демонструвала, чи дуже рідко демонструвала, як це було законом про референдум, те, що в них по кожному питанню є 226 голосів. Власне, чи є голоси під таку рокіровку, так би мовити, то це велике питання насправді, тому що конфлікт між президентом і Разумковим фактично є очевидним. Він почався також не вчора, він почався не з того, що Разумков утримався на голосуванні за закриття трьох українських каналів. Це почалося ще, мабуть, приблизно з земельної реформи, і наочно нам продемонструвало, що Разумков наполягав на повній процедурі, і відповідно ми бачили, що голосувалося дуже багата кількість правок, відповідно, кожна з них була поставлена на голосування. І в таких якби конфліктних голосуваннях дуже часто Разумков покидав своє крісло і дійсно своєму першому заступнику, пану Степанчуку, давав можливість вести засідання. Тобто, мій висновок наступний, я думаю, що Зеленський дійсно хоче змістити Разумкова, але чи є в нього сили, ресурси і голоси під це велике питання. На сьогодні я схиляюся до того, що скоріше їх немає, аніж вони є. А чи можна тут сподіватися на те, що буде знайдено компроміс між Разумковим і Зеленським, тому що президент, по суті, має розуміти, якщо зараз замість Разумкова буде інша людина, це може значно похитнути рейтинги і «Слуги народу», і самого президента? Ну, розумієте, питання конфлікту Разумкова з Зеленським, те, що видно назовні, це, по суті, те, що Разумков, перепрошую, наполягає на точному, неухильному виконанні вимог закону. Власне, джерелом компромісу тут може бути два варіанти. Або Разумков погоджується провадити окремі дії, які не відповідають регламенту Верховної Ради і іншому законодавству. Або, відповідно, Зеленський перестає, відповідно, робити оці різкі рухи, як він зробив закриттям каналів. І на базі діючих норм знаходить компроміс. Тут, я думаю, що в них не буде питань і проблем. Питання в тому, яким шляхом піде Зеленський, чим буде він далі в цілому політичну ситуацію в Україні загострювати, чи він все ж таки зупиниться от на цьому, на конфлікті з КСУ і конфлікті з відповідно ОПЗЖ в силу того, що він заборонив діяльність трьох каналів, які відомі всім. Якщо набрати до уваги кандидатуру Стефанчука, хто може замінити ось реально Дмитра Разумкова? Ну, так, щоб сходу почати працювати, то очевидно, що, на мою думку, тільки пан Стефанчук. Але тут також є питання в тому сенсі, що Стефанчук є також відомим юристом. Відповідно, він доктор юридичних наук. І чи дозволить він собі в угоду Офісу Президента відступати від положень регламенту, щоб, наприклад, пришвидшити якісь питання, чи навпаки не виносити в зал, це також сумнівно. І, відповідно, більш підготовлених, ніж Разумков, Стефанчук сьогодні просто немає. Навіть Разумкову знадобився певний час, принаймні там декілька місяців, для того, щоб вжитися в роль, вивчити всі процедурні нюанси і так далі. Тому, крім них, мабуть, сьогодні такої готової кандидатури не існує. Спасибі за вашу думку. Дякую, що долучилися до роботи лайв-студії на 7-му каналі. Це був Геннадій Дубов, політолог. Я нагадаю, що замість Дмитра Разумкова президент хотів би бачити на посаді голови ВР Руслана Стефанчука. Є такі ось джерела видання «Українська правда». Я на цьому, я з вами не прощаюсь. Ми побачимось о 19:20. До нашої студії на інтерв'ю завітає Олександр Славський, начальник
відділу Фонду державного майна України в Одеській та Миколаївській областях. Як завжди, ставити свої питання нашим гостям зможете і ви. У нас будуть відкриті лінії для телефонних дзвінків. Далі ефір продовжуємо. Я колега, у сусідній студії знаходиться Оля Голодова з новою темою та з своїм гостем. Дякую тобі, Женю, за